Далі повідомлення за кордону. В афганському місті Джалалабаді невідомі увірвалися на територію держтелерадіокомпанії. Нападників було щонайменше троє. Два з них підірвали себе всередині будівлі. Ще один продовжує відстрілюватися. Два десятки людей поранені. У приміщенні можуть залишатися працівники телерадіокомпанії. На місце прибули сили безпеки. Територію оточили. Припускають, нападники, ймовірно, таліби, мали намір захопити будівлю місцевої адміністрації, розташованої неподалік телецентру, але просто переплутали будівлі.